Давай, сюди. Колеги, як вам було зручніше, щоб ми всі разом... Він тримає в руках чашу, у нього є високі власне, сапоги. Тут є система, вона ще відніється, система спеціальних таких ременів, на які воно кріпилося. Він в шоломі. На його спині, ми, на жаль, її не бачимо, три коси. От бачимо якраз цю от вмятину, яка утворилася від потрапляння. Це стара рана його, не свіжа, але, можливо, і так само ці фіксуються, теж якийсь був мінометний обстріл, принаймні, десь поруч розірвалося з ним. Я не такий... Лінія фронту там дуже динамічна. Ми сьогодні були свідками прильоту КАБів недалеко. Було досить видно, чутно. Ми просто не змогли її фізично підняти. Тільки інженерна техніка, яка працювала поруч, то вона нам допомогла її втягнути всередину. Моя задача, щоб якомога швидше закінчилася війна нашою перемогою. І цей вклад також важливий в нашу перемогу. Тому моє життя не таке ціннісне, як ця пам'ятка. Це скульптура гарної збереженості. Такі статуї – це дійсно велика рідкість зараз. І те, що їй вдалося врятувати, це дуже і дуже нам пощастило. Це важливо для нас, тому що нас намагаються зробити народом, який не має власної історії. І говорять нам про те, що наша історія не справжня, що вона триває недовго. І подібні пам'ятки, вони якраз свідчать про те, що наші предки, вони були дуже давно. Дуже швидко захопили територію між Маріуполем і Донецьком, і там залишилося 12 кам'яних баб в музеї лісу. На жаль, так трапилося, але зараз зберігаємо все, що можна, і зберігаємо завдяки саме нашим захисникам України.